Вітаю, друзі! Знаєте, мені здається останнім часом, що заяви Зеленського, вони взагалі тішать тільки тих, хто заробляє на цих заявах. А те, що на цьому заробляють, ми всі знаємо. І мова не лише про двушечку на Москву. Мова про великі гроші і про те, що у нас влада ігнорує необхідні дії. Поясню, про що йдемо. Рашисти вчергово демонструють без зупинки, що готові бити по цивільній інфраструктурі і житлових будинках в Україні. А якщо, до речі, знають, що у відповідь нічого не прилетить. Не прилетить по Москві, по Пітеру, не прилетить по Єкатеринбургу. Ну, добре, що прилетіло по Туапсе, але, скажімо так, це дуже добре. Але не Москва. Бо в Москві про Туапсе, та там клали болт на цю історію. І так, вони байдужі для цієї проблеми. Але минулої ночі, наприклад, російські терористи запустили 666 засобів повітряного нападу по Україні. Це було 47 ракет і 619 дронів. Рахуйте, під ударами були Дніпро, Харків, Біла Церква, Херсон, Черкащина, Миколаївщина, Одещина. Також під атакою опинилась Харківщина, Чернігівщина, Сумщина і Київщина. Знову жертви, знову руйнування, знову загиблі і поранені. І після цієї ночі лежить якби на поверхні рішення. 9 травня будуть бити по Москві. Це рішення. Але чи буде так? І при тому не про запуск дронів, які не долітають через російське ППО, чи слабкі власні технічні характеристики. Мова не про дрони, ні. Бо треба такий удар, щоб почули і відчули не лише в Москві. Наскільки мені відомо, технічні можливості у України є. Більше того, можуть. І якщо хтось не пам'ятає, то до Москви долітали, навіть били по Кремлю. Але після того зась. В мене в ефірі був Юрій Касьянов, який сказав, що йому прямо заборонили бити по Москві. Хоча його списи долітають і наносять враження. І от тут мені питаннячка. А минулого року, попри всі анонси удара по Москві 9 травня, ми ж удару-то не побачили, хоча, як не побачили, 3000 ракет до кінця 25-го року. А обіцянка була і про 9 травня, і про 3000 ракет, хоча ми і 300 ракет не побачили, але всі чули, що Україна є чудо, тобто диво, ракета «Фламінго», яка летить на 3000 кілометрів і несе 1 тонну бойової частини. 3000 і 1 тонна в Москві – це все, що треба. Хоч би одна, але щось, ані запусків по Москві, ані прильотів. Більше того, про цю «Фламінго» чули всі, але чомусь Москва особисто звук цієї ракети жодного разу не відчула. І не бачила цих ракет. А що ж так, гроші ж бюджету на них витратили, то де ж результат? Удари у відповідь та наявність ракет, дронів, які можуть завдавати подібні удари, є гарним стримувальним фактором для ворога. Це база військового мистецтва. А без подібних ударів у відповідь, без системних регулярних ударів, ворог відчуває свою безкарність і далі б'є по мирних містах, руйнуючи та вбиваючи українців. Зброя стримування, навіть якщо вона не ядерна, повинна бути, але щось ми чуємо тільки реляції замість реальних ракет. Удар по Москві вже перезрів. І не лише по Москві, легітимних цілей там вистачає, але ми досі чуємо бравурні заяви, гучні обіцянки і спостерігаємо відсутніх самих ударів. При цьому запуск дронів по Москві відверто вже нагадує бізнес. Ну, давайте чесно, на якому дехто непогано збагачується навіть без ураження цілі. Сам запуск дронів дає можливість покласти грошенята в кишеню. Поясню, про що йде мова. Юрій Касьянов звернув увагу, що за останній час по Москві було запущено 3000 дронів. Якщо в середньому дрон коштує від 180 тисяч до 120 до 180, це приблизно 400 мільйонів, може трохи більше. Доларів, не гривень. 3000 дронів коштували нашому бюджету 400 мільйонів
доларів. Мова саме про дрони, які в теорії мали б завдавати удар по Москві, а не по НПЗ чи іншим об'єктам. Дрони, які повинні завдавати удар по НПЗ, це інше, це мілострайки, вони теж влучають, але туди дають дозвол бити. І тут найцікавіше. По Москві летять, не вражають, але за ці дрони Україна заплатила 400 мільйонів доларів. І навіть якщо націнка на цих дронах дозволяє, офіційно 25%, хоча там багато хто дозволяє собі більше, кажучи, що програмне забезпечення, розробка, ще щось, але гаразд, 25%, то тоді, це згідно з законом, то це дає прибуток у розмірі 100 мільйонів доларів. Запустили, нікуди не влучили, невідомо, де воно впало, через технічні характеристики, через те, що воно літати не може, через те, що вони погано зроблені, через те, що їх збили ППО, невідомо. Вражень Москви немає, а 100 мільйонів доларів хтось дуже розумний поклав до кишені. І при цьому жодного ураження Москви. Таким бізнесом, до речі, можна займатися вічно. Це правда. І більше того, без будь-якої користі для України і шкоди для Москви, але з великим потенціалом для персонального збагачення. І тут 3000 дронів по Москві – це ефектно. Але коли ефективність дорівнює нулю, то постає питання про доцільність подібних ударів без ураження цілей. І про це кажуть військові. Але владі все подобається, це ж красиво, коли вир просто летить цих дронів. На графіці виглядає красиво. А де враження? Немає? А 100 мільйонів доларів в кишені є. І враховуючи всю ситуацію, тих, хто постачає ці дрони за бюджетні гроші, і тих, хто забезпечує закупівлю цих дронів у цих компаній, ситуація схоже влаштовує. Просто, мабуть, збіг обставин. Напишіть в коментарях, це збіг обставин чи ні. 100 мільйонів в кишені і жодних вражень в цілі. Збіг обставин чи ні? І з кожним днем запитань з цієї теми все більше і більше. Враховуючи двушечку на Москву, я не здивуюсь, що замість ударів по Москві є лише запуск дронів у бік російської столиці, навіть без мети її ураження. Але з метою наповнити кишені ще більше тих, хто отримує фінансування за це. Чи це знову ж просто збіг обставин? Не знаю. Це повинні говорити представники силових і правоохоронних органів, які повинні цим розслідувати. Але щось вони не поспішають. Навіть НАБУ, яке всі знають на ринку виробництва дронів і ракет повинно заглянути в гості до Фаєрпойнту, чомусь не поспішає. Подивимось, але, до речі, взагалі про інше буде історія, і це згодом буду розповідати. Так от, що я можу сказати з цієї ситуації? Друзі, якщо все буде так тривати і далі, то не треба дивуватися, що у нас з'являться ще декілька мільярдерів доларових, а вражень по Москві так ми і не побачимо. На жаль, це шоу, яке шоумени непогано зпродюсували для глядачів. Користь під питання. Мої щирі співчуття всім постраждалим і тих, хто втратив житло. Мої щирі співчуття тим, хто втратив своїх близьких та рідних. Рашисти не люди, а біосміття, ми це знаємо, і біосміття повинно отримати покарання. Не на словах, а насправді. Не в обіцянках про блекаут, якщо буде в Києві, то і в Москві, а реально. Але для цього треба прикладати зусилля і бути вмотивованим. Тут це головне. І для цього потрібні дії. Питаннячко, де ці дії, пане Зеленський? До речі, якщо він хоче відповісти, телефон він не знає, він не змінився. Тож, може відповісти. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, дякую, що прокоментували і поширили це відео. Взагалі, дякую за те, що ви активні. Але найбільше подяка за те, що підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо тільки разом ми можемо допомогти ЗСУ, які є гарантом того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє. України не буде. Тому гуртуємось навколо потреби і інтересів ЗСУ, щоб у України таки було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.